Як Трамп і Путін закінчуватимуть війну? Два варіанти для України. Путін може погодитись на ультиматум Трампа. Треба визнати. Зараз президент України Володимир Зеленський робить усе досить грамотно. Я знаю, ви зараз в коментарях можете там писати зараз дуже багато всякого лайна. Але просто визнайте це. Він привітав серед перших людей Трампа з перемогою на виборах. Він зателефонував Трампу. Вони провели розмову. Зеленський сказав, що розмова пройшла дуже добре, вдало. Ну і на мій погляд, то звісно важливим українським дипломатам, українським коментаторам, спостерігачам, взагалі всім політичним діячам зрозуміти, з ким ми зараз усі маємо справу. Трамп – людина із бізнесу. Із шоу-бізнесу. Він любить бути в центрі уваги. Він любить, що називається сяяти. Для нього дуже важливо, щоб йому говорили всякі приємні речі. Говорили йому частіше, що він великий, мудрий, прекрасний, що він геніальний, що тільки чекали на нього, що ми на нього реально всі тільки і чекали. І ось нарешті він прийде, порядок наведе. Навіть якщо не так, навіть якщо і не думав, і не чекав, однак це треба говорити зараз. Можливо, комусь це говорити заважатиме гордість. Але, на жаль, зараз ми всі в такій ситуації, що важливо домогтися прихильності від Сполучених Штатів. Важливо, щоб американська адміністрація все-таки вважала Україну своїм союзником, а не Російську Федерацію. Тому так, доведеться говорити те, що, можливо, не дуже хочеться говорити. У будь-якому разі Трамп дуже добре відгукується на лестощі. Тобто лестощі – це та зброя, за допомогою якої можна ним маніпулювати. Буквально кілька днів тому Володимир Путін виступав на черговому Валдайському форумі, і він почав заливати Трампа лестощами. Він, наприклад, сказав, що Трамп вразив простого Володимира Путіна, коли після замаху він схопився, підняв руку і почав кричати «Fight! Fight! Fight!», тобто «Боріться! Боріться!». І не злякався, і не тів кудись у кущі. І Путін сказав, як він мене захопив, ось цей справжній мужик, ось це сміливість. Ось такого треба говорити Трампу побільше. І бажано, щоб Путін говорив такого поменше, тому що Путін, звісно, знає, як підлестити цьому старому Трампу. Але зараз Російська Федерація абсолютно не готова до поведінки, до такого типу комунікації, взаємодії з Дональдом Трампом. Путіну з Трампом, давайте чесно скажемо, не дуже легко. Чому? Тому що Трамп усе-таки дуже хаотична людина. Путін навпаки, такий у шкарлупці, дуже структурований, у нього все по поличках має бути, все за розходом. А в Трампа якраз усе рівно навпаки. І Путін сподівається, що Трамп, прийшовши до влади, відразу ж припинить американську допомогу Україні. До речі, можливо і припинить безоплатну допомогу. Але продавати, я думаю, усе-таки буде зброю. Путін також сподівається і продовжує сподіватися на ще дві речі. По-перше, те, що Трамп не прийде на допомогу Європі, якщо Путін вирішить посунути, наприклад, у Литву своїми танками. Я, до речі, досі не виключаю можливості, що Путін може полізти на одну із країн Балтії зі своєю зброєю і спробувати захопити її так чи інакше. Тому що Трамп говорив, що якщо Росія нападе на одну з балтійських країн, яка не платить стільки, скільки я хотів би, щоб вона платила в рахунок НАТО, то я її захищати не буду. Цю країну я маю на увазі. Тому ми не знаємо, буде Трамп захищати країни Балтії чи не буде. Непередбачуваність. Це головне у Трампі. І звісно, у Путіна буде, звісно, опція ризикнути. Спробувати, якщо раптом не буде захищати, напасти на ту таки Литву. Але не впевнений я, що Путін так ризикуватиме, хоча може і ризикне, хто його знає. Повномасштабне вторгнення в Україну теж ніхто не вірив. І ще одне, чого хоче Путін, звичайно, дуже хоче від Трампа, це скасування антиросійських санкцій. Тому що Трамп говорив, що він не фанат санкцій. Санкції йому не подобаються. І він за першої ж можливості ці санкції скасує. Ну, я тут що вам можу сказати? З одного боку, зрозуміло, чого Путін від Трампа хоче. З іншого боку, не до кінця зрозуміло, чи отримає
Він це від Трампа. Чому? Тому що тут іще важливий є один психологічний момент. У Трампа зараз була дуже яскрава перемога, і він, напевно, вважає себе, якщо не всемогутнім, то близько дуже до цього. І ось вступати в конфронтацію з людиною в такому стані духу, ну, насправді дуже ризиковано. Тому що можна реально відгребти, тим паче, що це не просто якась маленька країна, це Сполучені Штати Америки, у якої величезна кількість ресурсів. І я думаю, що Володимир Путін зараз не дуже уявляє, як бути. Дивіться. От телефонує йому, наприклад, Трамп, як і обіцяв. Ну, у перші ж дні. Пам'ятаєте, була мова про те, що Трамп у перший день зателефонує і завершить війну. Звісно, це перебільшення, але рано чи пізно діалог між Трампом і Путіним все ж таки відбудеться. І мені чомусь здається, що він буде, ну, приблизно таким. Трамп скаже Путіну: «Привіт, Володимире! Припиняй війну! Ось, просто там, де зараз лінія фронту проходить, там і зупиняйся! І та територія, яка під вами, ви її, власне, будете контролювати. Ми не визнаємо те, що вона ваша, але вона буде фактично ваша. Робіть, що хочете!» Ну, мається на увазі на окупованій території. І Путін, можливо, раніше погодився, але зараз його таке не влаштує. Тому що він наступає. Справи в нього йдуть, ну, на жаль, непогано. Він хоче набагато більше. Він хотів би захопити і місто Запоріжжя, і місто Херсон. Багато чого ще. Я думаю, місто Харків він хотів би. Якщо не захопити, то хоча б взяти в кільце. Я думаю, зараз просто... Зараз Путін не готовий закінчувати своє СВО, так зване, за наказом із Вашингтона. Тобто він не хоче зупинятися, і вже тим більше не хоче зупинятися через те, що йому Трамп сказав. Розумієте? Тому що в іншому разі його закидають смердючими ганчірками його ж власні прихильники всередині Російської Федерації. І тому він скаже, що ми готові, звичайно, до мирних переговорів, але не на таких умовах. Давайте ви спочатку зупините постачання своїх озброєнь в Україну, або що-небудь іще. Або ви скасуєте санкції, або ви визнаєте наш суверенітет над окупованими територіями. Я думаю, що Трамп йому, напевно, відповість, мовляв, ти занадто багато хочеш. І тому має на увазі, що якщо ти не зупинишся, то ми посилимо постачання зброї в Україну в п'ятеро. А якщо зупинишся, то ці поставки зброї припинимо. Ось тобі, так би мовити, можливості. Це, так би мовити, буде батіг, що ми посилюємо постачання зброї в Україну, якщо не зупинишся. Але буде і свого роду пряник. Я думаю, обов'язково. Пряником буде, напевно, щось на кшталт, якщо ти погодишся зупинитись, то ми Україну не прийматимо в НАТО і припинимо постачання зброї в Україну. І ще, звичайно, скасуємо санкції. Тобто, якось так, я думаю, Путін із Трампом і будуть взаємодіяти. Щодо НАТО, я думаю, це таке було не зовсім реально найближчим часом. На мій погляд, набагато краще навіть, ніж формальний вступ до НАТО, потужна бойова авіація. 2-3 сотні пілотів і ще кілька сотень літаків. До речі, я думаю, з Трампом можна домовитися про навчання за гроші. Знову ж таки, кількох сотень українських юнаків і дівчат, пілотування F-16 або інших американських літаків. Але ось щодо зняття санкцій, це, звісно, найгірше. Чому? Тому що російська економіка зараз перебуває у стадії вмирання. Єдиний її шанс на порятунок – це припинення війни, це зняття санкцій і це така сяка нормалізація російського бюджету, повернення його з військових рейок на цивільні. Якщо цього всього не відбудеться, то практично гарантовано трапиться смерть російської економіки у 25-му році вже. Володимир Путін це розуміє. І тому я думаю, що він може погодитися на ультиматум. Якщо Трамп ось скаже, або ви зупиняєтеся, або ми вам посилюємо санкції, а в Україну відправляємо ще більше зброї, для Путіна це буде супер неприємна така дилема. І я думаю, що він, в принципі, може погодитися на зупинку війни. Тобто дивіться, які основні два варіанти вимальовуються. Звичайно, може бути якесь проміжне між ними, може бути ще й третій, але, як мені здається, два основні варіанти. Перший варіант. Війна зупиняється просто по лінії фронту.
При цьому знімають американські санкції і економіка РФ починає відновлюватися і зміцнюватися. Путін залишається при владі і оголошує себе переможцем, який захопив 20% території України. Не знаю, подобається він вам? Не подобається наймовірніше. Не подобається. Мені, наприклад, точно не подобається. Але ось яке є, таке є. Але головний плюс цього варіанта – це негайне припинення бойових дій, негайне припинення загибелі людей. І другий варіант. Путін не погоджується з ультиматумом Трампа і війна триває. Тобто загибель людей триває. Однак Україна отримає додаткове озброєння зі Сполучених Штатів, Україна отримує дозвіл цю зброю застосовувати по території Російської Федерації під тиском санкцій, які не будуть скасовані. Спочатку економіка Російської Федерації загине, а потім і режим Путіна здохне. Ось такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу. Звичайно, що я вкотре нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому відео і підписалися на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо у вас є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку роботи нашої команди. Посилання на банку є в описі до цього відео і на ваших екранах ви бачите номер банків.